54% голосувало. Шановні, про що ви говорите? Ні, без питань. Я нічого не пред'являю нікому. Я нікому нічого не пред'являю, люди. За Януковича теж голосували, чуть не 100%. Давайте почнемо з того, хто такий є Петро Порошенко. Згадайте, хто створював партію регіонів. Давайте згадаємо, хто саме створював партію регіонів. Порошенко. Петро Порошенко був засновником партії регіонів. В уряді Януковича, коли Янукович був прем'єр-міністром, він був одним з міністрів. Точно не пам'ятаю, міністром якої саме сфери. Ай. Скажіть, що я не правий. Міністр іноземних помов.